Всім привіт, слава Україні. Змонтував трохи відео по гвардіанам. Прилітаємо на планету, яка була вказана в маяку гвардіанів. Приземлюємось, збираємо матеріали, збираємо дані, як в принципі на усіх локаціях, про які вже є відео. Єдине, що в кінці вставляти треба Ancient Key, а не артефакт, який знаходиться на цій ж локації. Вон там на горі є цей типу алтар, або як його назвати, там де скануєш блюпрінт. І єдине, що тут в мене сталася невеличка непередбачувана ситуація. Я там У мене закінчились патрони на СРВіхі, тому я трохи повивав ногами. Як я вже сказав, це відео змонтоване, і тому тут будуть такі доволі нудні моменти пришвидшені. Яскраві моменти будуть на нормальній швидкості, і все, що треба знати про цю локацію, буде показано. Бажаю гарного перегляду. Слава Україні! Героям слава! Донатьте на ЗСУ, знаходьте того волонтера, якому ви довіряєте, і донатьте. Бережіть себе, бережіть близьких. Гарного перегляду!